про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання, централізованого водовідведення комунальному підприємству «Водотеплосервіс» Калузької міської ради. Дана процедура встановлення тарифів, вона врегульована законодавчими актами. Це такі законодавчі акти, як Закон України про житлово-комунальні послуги, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, а також постанови Кабінету міністрів 869 від 1.06.2011 року, яка регулює питання саму процедуру розрахунку тарифа. Ну і також є ще накази Мінрегіону, яке регулює питання розгляду органами місцевого самоврядування розрахунків тарифів на теплову енергію, на її виробництво, транспортування та постачання, а також розрахунків тарифів на послуги, надання їх і встановлення. Тобто процедура, яка зараз пропонується, не процедура, а результат проходження цих процедур пропонується в формі рішення виконавчого комітету. В цьому рішенні виконавчого комітету є пункти, якими встановлюється комунальному підприємству тарифи на послуги з ПДВ та без ПДВ. Також встановлюється в обов'язковому порядку структура тарифів. Також враховано питання введення в дію цього рішення виконкому, яким встановлені тарифи, а також безпосередньо з якого періоду будуть проведені нарахування по нових тарифах. Ну, а також передбачається в обов'язковому порядку, як це передбачено, інформація про введення тарифів в дію, як зі сторони органу місцевого самоврядування, тобто виконавчого комітету, так і зі сторони надавача цих послуг, комунального підприємства «Водотеплосервіс». Ну, і як результат після набрання чинності даного рішення – буде скасовано рішення, яким було встановлено попередній тариф, який був встановлений рішенням виконкому від 23.10.2018 року, номер 227. Не боятися дивитися людям в лице, щоб нам не було соромно. Ми повинні все ж таки пояснити, чому так проводиться, щоб і громаду заспокоїти, і дати їм зрозуміти, що ті фактори, які зараз проводяться в державі, підняття зарплат, електроенергії, вони не впливають багато що від нас. Вчора, до речі, показали, що було розвішено як на нас таке маніпулятивне звернення, там закликали громаду. Все-таки ми відкриті, ми до кожного питання ми зараз так зробимо. Дещо я поясню, дещо пояснить Богдан Ігорович, а далі вже будемо обговорити дане рішення. Ну, перш за все, що тут пише, за кредит отриманий, якого не погоджено з громадою. Ну, це маніпуляція. Було рішення сесії Калузької міської ради 877 від 23 квітня 2009 року, де якраз сесія Калузької міської ради якраз зобов'язала Ігоря Насалика все ж таки цей кредит взяти. Тобто люди вибирали депутатів, які дали дозвіл на прийняття даного рішення. Тобто тут теж можна говорити, що це неправильно. Друге, за популістичну риторику представників нинішньої влади, які минулі 5 років були депутатами і причетні до стану справ. Ну, депутати не приймають рішення про підняття тарифів. Це приймає виконавчий комітет Калузької міської ради, тож, щоб не водили людей в оману. Давайте на нього ваше питання. Давайте про понадмірні втрати. Може краще до трибуни, так співно вночі, щоб почути було. Чи хочете біля краще бути? Проявлялося про понаднормові втрати води 70%, що мешканці міста не повинні сплачувати. В тариф понаднормові втрати не включені. Тариф вкладається тільки нормативне значення втрат, це в сумі 30%. Решта йде на витрати, в принципі, на збитки підприємства. Звичайно, над цим треба працювати, але люди за це не платять, це йде просто на прямі збитки підприємства. Друге, заріз зарплат на 50%, окрім мінімальної. Якщо говорити від часу дії діючого тарифу, то мінімальна заробітна плата зросла на 61%. Тут в структурі в структурі тарифу заробітна плата в тарифі зросла десь порядка на 44%. Так, за очищення дощових стоків, втрати на які включені в тариф. Ну, тут є два моменти. По-перше, система
каналізації, яка побудована в Калуші, так зроблено, що дощові стоки туди попадають. І де ця система йде на Карпат-Нафтохім, де стоїть лічильник. І відповідно ми на це впливати в принципі не можемо. Хоча в відповідності там до рішення інституту, нагадайте, не пам'ятаю назву його, нам дозволили в принципі зменшити десь на порядка на 400 тисяч кубічних метрів в рік обсяг. І це в відповідності це закладено в тариф. Так, за рівень рентабельності 60%, які закладені на погашення кредиту. Ну тут трошечки є маніпуляція, бо все-таки для чого брався кредит? Кредит брався для того, щоб, крім того, що оновити насосне обладнання в першу чергу, для того, щоб зменшити витрати на електроенергію. Якщо ми порахуємо, які були витрати електроенергії до проведення цих реконструкцій, то витрати електроенергії зменшилися у 4 рази. Якщо ми подивимося на рівень електроенергії в тарифі зараз, тепер, він складає 2,3 гривні за 1 кубометр. Якщо ми просто перемножили на 4, це виходить інакше в тарифі була б ціна закладена більше 9 гривень. Відсотки і тіло кредиту, який закладений в тариф, складає 6 гривень. Тобто, якщо б навіть ми не було цього ні кредиту, ні оновлення цих всіх, в першу чергу, насосного обладнання, то складова електроенергії складала б десь біля 9 гривень. Тому тут теж трохи, також трохи маніпулятивно. Так, наступне. Ну і ще крім того, ви врахуєте, що не знаючи ті насоси, яким би вже зараз на сьогоднішній день було під 40, чи 50 років, напевно, під 50 років, чи вони би допрацювали до того часу, і це би знову ж таки потребувало капітальних вкладень з боку міста, комунального підприємства, щоб це поставити нове. Ну, а яка сума там, ну це колосальна сума була, там мільйони доларів йшли. Наступне. Так. За завищену собівартість при низьких обсягах реалізації послуг. Ну, завищена собівартість, не зовсім розумію про що. Мова йшлася, якщо в нас є фактичні дані обсягів реалізації, у нас є заробітна плата, матеріали, електроенергія, ціна. Ну, тобто, про які завищені, ну, важко сказати. Обсяг реалізації відповідності до методики розрахунку тарифу береться на основі базового попереднього року за цілий рік. Точно така сума, ну, там трошечки найбільша, закладена в цей тариф, це обсяг реалізації 2020 року. Так, якщо правильно казати, 2020 рік обсяг реалізації був трохи менший, ніж в 2019-му, ну, але так само там було ряд об'єктивних факторів, цей же коронавірус, коли було закрито, ну, і ну, ресторани, кафе, і інші установи, це так само спричинило до зменшення. Ну, але ну, ситуація така, яка є, і зараз вона так само не змінилася. Наступне. Якщо коротко, так, за кредит, отримання якого, ну це вже Андрій Михайлович сказав, за відсутність антикризової програми підприємства. Антикризова програма, вона по суті є, вона обговорювалася при зміні керівника підприємства. Це першочергове завдання, яке стоїть перед Петром Шевчуком і його командою щодо зменшення цих же втрат, збільшення реалізації. Це все є, але це знову ж таки, ще раз хочу підкреслити, що оцей тариф, який ми сьогодні розглядаємо, коли він прийметься, він навіть частині водопостачання і водовідведення все рівно не виведе підприємство плюс. Це все рівно буде в районі 6 мільйонів гривень збитків в рік. Це через ті ж втрати.
може невеликий той же обсяг реалізації, який є, все рівно воно буде. Пані Збитки, чому не зробити тариф, наприклад, хоча б на рівні беззбитковості, а вже там хто не може платити, то це рівно? Відповідно до нормативів ми не можемо. Ми можемо робити так, як говорить порядок встановлення тарифів. Так правду кажуть, що у нас понад нормові трати, ну, в нас втрати складають десь порядка 58%. Тариф можна закласти, відповідно до порядку, 30%. Тому це 28%. Ці 6 мільйонів збитків це буде зв'язку з втратами, а не з самим тарифом, так? Так, це фактично втрати. І це буде дотувати Павловська міська рада. І це буде дотувати так чи інакше Павловська міська рада, але нове керівництво має це. А в кого ми її за рахунок чого такі, ну, такий тариф високий, як вони його аргументують? Дивіться, в нас ще є один момент, що пов'язаний з це в частині водовідведення. Тому що в нас немає своїх очисних і складова. Дивіться, якщо ми говоримо в частині водопостачання, то тариф, який ми зараз пропонуємо в ПДВ, це 19,46, так? В Коломиї він 25,36. В Коломиї він, рахуйте, на 6 гривень дорожче, ніж ми. Але в частині водовідведення це 12,89, а в нас закладається 17,78. Основна проблема це так, як у нас був, ну, створена система каналізації, так, тому що, крім каналізації, яка йде з водопостачання, йдуть ще дощові стоки, йдуть в систему і попадає на Карпат-Нафтохім, відповідно, ники лічильник, відповідно до тих лічильників вони виставляють рахунки водотеплосервісу. Міська рада ще свої кошти дає на розвиток певних об'єктів водотеплосервісу. Зокрема, цього року ми повинні відновити трубопровод Рибкова, там більше 10 мільйонів гривень, інфляційні озера, так само роді більше 10 мільйонів, трубопроводи на Покружні, на Могильницького. Тобто, практично колосальний об'єм робіт лягає так само на плечі Павловської міської ради. Ну, треба трошки просто зменшити хоча б, якщо в цілому говорити про. Якщо нічого не міняти, то тільки в частині водопостачання, водовідведення це десь мінус 76 мільйонів виходить за рік. Тоді в розрахунок тарифу ведуться об'єми, наприклад, даного випадку реалізації води на фактичних показниках, які були до цього. А це 1,6 мільйона проданої води за минулий рік. А тут ми тариф вкладаємо 2,8 мільйона. А це важлива кінцева частина розрахунку, тому що ми беремо витрати і ділимо на те, що ми плануємо продати, так? І виходить, у нас це діючий тариф. І якщо, а це 57% різниць, 1,2 мільйона, де ми їх продамо? Якщо ми їх не продамо, то реально у нас тут не 6 мільйонів буде, тільки по водопостачанню 20, а разом з водовідведенням там 30. Ми говоримо таки про витрати, які підприємство несе. З них частина іде на тариф. Ми стовпчик, отримали, наприклад, по водопостачанню 46 мільйонів. Потім ми їх ділимо на об'єм води, який ми плануємо продати, так? Тобто мають населення купити. І ми отримуємо 16,22. Якщо ми закладемо 1,6 кубатики фактичного споживання, а не цього, що пропонується 2,8, тоді у нас буде зовсім інша цифра. І в нас буде недоотримання коштів. Ну, десь вже в другій половині у нас буде не вистачати коштів і буде, ну, відповідно, треба додатувати це. І ця сума буде не 6 мільйонів, а 20 там і 10 буде відведено. 30 мільйонів фактично до цього. Тобто, якщо цю суму ми плануємо збільшити реалізацію, мало би бути пояснення мені записці, на що ми збираємося, як, які заходи там будуть здійснюватись і на що вона зменшиться, щоб вийти на цих 2,8. Хоча, ну, ми розуміємо, що вона нереальна, ви самі це говорите. І відповідно, це. Якщо так, тоді ми почнемо закидати гроші, ну, міська влада почне закидати гроші в водотеплосервіс, так? Але згідно закону про ціни ціноутворення, потрібно прийняти обґрунтований тариф з реальними показниками, а різницю вже просто міська рада може дотувати. І тоді це буде біла прозора схема фінансування водотеплосервісу. Є реальний тариф, наприклад, 40 гривень, так, на кубометр води.
І далі вже міська рада, наприклад, бере на себе зобов'язання і фінансує іншу частину. І тоді це зрозуміло. Так ми просто почнемо закидати знову гроші, так як і всі комунальні підприємства, по факту сталося, зібрали знову і біда, нема на зарплату. І знову. Тобто це має бути прогнозовано і видно це. Тут цього не видно, на жаль. Ну, Ірина Степанівна, можете прокоментувати? Відчити планом надання послуг з централізованого водопостачання передбачено об'єм 4 мільйони 30. Втрати води на альтернативні, які закладаються в тариф, складають 30%. Об'єм води мінус 30% складає обсяг реалізації. Так. Відповідно, фактична реалізація має бути 2 мільйони 800. Досягнута реалізація 1 600 за цей. Завдання підприємства підняти обсяг реалізації. Я розумію завдання. За рахунок чого? 1,2 мільйона реалізується. І цих 1,2 мільйони поділити на 12 місяців і на 2,4 кубометри на одну людину, то це 40 тисяч нових абонентів. Ми їх отримаємо? Загально у будинках складають до 40% людей. Так. Це якраз є та реалізація. Я згідний з вами, що можна цю суму зменшити. Я так, бо тому що не тільки втрати, а тому що є дуже багато магнітних магнітів ставлять на це. І відповідно споживання крадіжки в системі ну, по Україні в середньому рахує від 10 до 20%. Так, можна рекомпенсувати це, але це треба було вказати в пояснювальній записці, що ну, за рахунок чого ви хочете вийти на таку суму. Ну і крім того, 57% сумнівно, що вийдете. Механізми будуть використані для оптимізації цих всіх видатків, в тому числі це. І тут в даному випадку, наприклад, водотепосервіс мав би, ясно, ставляться внутрішньобудинкові лічильники, так? Йде повірка цих лічильників, йде звірка, залишилось це. Але процедура, наскільки я знаю, міністерством ще не розписана, як на цих споживачів розділити ці втрати. Є ця процедура? Немає. Чи ви просто поділите на тих, хто не має лічильників? Є методика розподілу. Є методика розподілу. Ну, наскільки мені відомо, немає. Ну, то... Є. Не розписано. Є методика. Це уточнено тоді питання. Але так, скажімо. Ну, проблема так, в тому, так, що... По тому питання, що ви так пропишете. І вживаєте заходи для збільшення реалізації наступних випадків. Ми вже на сьогоднішній день поспорювали комісії по реалізації. Ми маємо план та графік, де ми будемо по напрямках шукати цю реалізацію. Починаємо ми з закладів харчування. З автомиїв, це там значні є втрати. Крім цього, от зараз є проекти по заміні труб, те, що говорилося, що Тарасовеля, Ринкова, Окружна, це те, що зараз в першу чергу буде робитися. Окрім цього, загальнобудинкові лічильники, це 40% втрат, і ми мусимо вийти на ту суму. Тобто ми зараз цей план заходів вже спрямували і виходимо на ті цифри, які ми запланували. Я просив просто оприлюднити його або до рішення. Подальшому додати це, тому що ну щоб ми бачили, яка реальна ситуація. Ми це все зробимо, висвітлимо в себе на сайті. Ми йшли чітко по порядку. Те, що вимагало нас порядку. І що в мене до вас пару запитань витрат до сервісу. Наприклад, юридичний механізм це в нас боржники, так? 33 мільйони неплатежів, наскільки я прочитав, є поводу постачання від населення. І скільки боржників всього, наскільки скоротили за цей час, і скільки звернень до суду було. У нас є спрощена процедура звернення, для цього отримуються відповідні виконавчі листи і передаються на виконавчу службу. Для цього, щоб ми подавали, от, враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас вже більше місяця заблоковані рахунки, ми не маємо можливості проплатити оцей банально 640 судового збору для того, щоб подати. Це планова робота. Ми плануємо по 100-150 споживачів подавати. В день? В місяць. Це нереально подати. Okay. Для цього треба, щоб людина постійно цим займалася. Окрім цього, наскільки соборників, якщо? Приблизно. Суму ми вам навели, ви самі ж її озвучуєте, ми її завжди говоримо. Ні, це вартість, ну, сума, а сума боржників буде в даному випадку постійно моніторитися. Ми беремо цифру 4-5 тисяч і від цієї цифри вже починаємо працювати з боржниками. Так що, стимулювати нашу роботу. Ще по складовій тарифу, у мене питання по фінансах. По водопостачанню, я діючий тариф порівняв і запланований по адмінвидатках. Він виріс на 20%, а по працівниках зарплата виросла на 13%. Що нам все? Це такі, ну десь неправильно, напевно. Ви краще дивіться,
трошки некоректно порівнювати ці два тарифи, тому що в одному включений погашення тіла кредиту, а в іншому не було. Ні, я їх не порівнюю. Тому краще в гривнях подивитися, як змінилося. От там було в тарифі там гривня, а тут стало гривня 20. От абсолютні цифри порівнювати і їх ділити один. Ні, я взяв просто кошти, які будуть витрачені. Це абсолютна цифра. Тобто витрачено було відсотковому співнацію. Скільки в масі грошей в відсотках виросло? Тобто фінансування виросло, це точна цифра. На це мала би бути інвестиційна програма. Вона у вас є? Вона без інвестиційної програми тариф встановлювати неможливо. Вона є. Затверджена в встановленому порядку. А вона відколи, де вона оприлюднена і так далі? Наскільки я знаю, приймали ці інвестиційні програми. Які зміст її? Чому вона не долучена до матеріалів? От цілий синя, зелена папка. Хтось бачив з виконкому? Ну, якщо ви можете зараз подивитися, будь ласка. Ні, програма є дійсно, я її знайшов, але вона є від номер рішення 2160 від 28.02.2019 про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Водотеплосервіс» на 19-23 роки. Вона? Так. На 4 роки. Так, програма є, але вона вже суперечить цьому, що тут є. Її деталізувати треба. Зміни внесені. А як це? Оскільки коли вони внесені? В цій програмі включено з амортизаційних витрат внести видатки. Так. По погашенню кредиту робити з амортизаційних витрат. А коли ці зміни були проведені? Якщо вони були внесені зміни, то після підставлення. Як після? Якщо програма, спочатку розробляється програма. Якщо ви проводите, наприклад, Коломиїв, подивіться, там уже давно на сайті перед прийняттям тарифу є програма, є по розробці і по змінах програми отакого велика інструкція. І вона мала бути виконана. І з цього всього немає нічого. Перше, вона не була в публічному доступі. Обов'язкові громадські слухання по програмі. Тобто оці два документи обидва, так, які ви посилаєте собі наказ і постанова Кабінету міністрів, вони передбачають цю програму. І поки у вас вона не прийнята, тому що десь, якщо навіть вона у вас під столом є, вона не може бути після прийнята тарифу. Вона має бути до прийнята тарифу і вже на основі її даних, разом з іншими даними, розрахунками фактичними. Тому що, що каже закон, що на воді не можна заробляти, бо тому що це першої необхідності. Можна тільки 2% прибутку, так, включити. Відповідно, якщо ви хочете більше, наприклад, взяти якісь гроші, чи на погашення кредиту, чи на ремонт мереж і тому подібне, потрібно прийняти інвестиційну програму і її обґрунтувати. Для того і дали таку велику інструкцію. І ви мали обґрунтувати цю інвестиційну, ці кошти, ці інвестиційні програми. Це вимога закону. І не можна її після приймати цього. А дана програма є діюча, тому що нова не прийнята, не затверджена, і вона напряму суперечить уже розрахунку даного тарифу. Тому це вже юридично не можна приймати цей тариф. Це і далі. Це наступне. У нас є. Ви говорите, давайте є. Будь ласка, тепер ваша відповідь. У нас інвестиційна програма вона затверджена на 5 років, але якщо взяти фінансовий план, значить фінансовий план на 20-й рік було передбачено погашення тіла кредиту. Оскільки ми зараз в тариф закладаємо погашення тіла кредиту, значить на 21 рік ця програма буде включена в амортизаційні відрахування на заміну основних фондів. Так, але вона не змінена, ви її мали змінити. Це є порушення, ви зі мною згідні чи ні? 2% це, а далі обґрунтовуєте програму. Ви ж можете не прийняти? Ні, програму, останню програму затверджувала, до речі, затверджувала міська рада, і за неї і присутні голова, і заступники голосували теж. Вони про неї ж знали про цю програму. Так само. Це міська рада затверджує. Так? Так. Але вона ж є діюча, не зміни, немає. Немає затвердження міської ради нової програми. Немає на сайті, немає публічних слухань по ній. Немає нічого. Порушена процедура. Я це заявляю. Що ні, це в суді може бути оскаржено. Звичайно, можна цей факт ігнорувати. Або якесь у вас є інше бачення цього всього. Але процедура є порушена. Що Юрій Іванович, це скажете?
Але в неї треба внести зміни, деталізувавши і визначивши ті цифри, які будуть включені в цей тариф. Все правильно. І тут ще є одне. Тому що якщо подається в проект такі рішення, і він суперечить якимось попереднім документам, які це регулюють, то в пункті 2.2 порядок підготовки рішення виконкому має бути є пункт і аналіз наявності будь-яких невідповідностей та протиріч із виданими раніше розпорядчими документами стосовно даного питання і порядок їх вирішення. Мало бути, нема. Інформацію про виконання документів з цього приводу, які були прийняті раніше. Наприклад, якщо в інвестиційній програмі приймали це, чому не виконували, чому не контролювали, теж регламент. Далі, по регламенту ще. Всі питання важливі, які готуються по пункту 2 і 4, порядок підготовки засідань виконкому, мають мати, ну тут є цілий список, прочитаю основні, які стосуються, аналіз існуючого стану предмету розвитку статистичних даних. Нема. Прогноз ймовірних напрямків розвитку ситуації. Нема. Перелік очікуваних результатів, висновки. Крім того, тут експертів залучені, ще інші переліки, які теж фактично не дотримані. І так само в ще одне, вбачаю, це вже таке етичне теж питання. В цьому ж наказі є перелік вимог оформлення подачі документів. І теж тут так само є. Мали бути документи. Копію штатного розпису, копію колективного договору. Ці всі документи мали бути подані бути в міській раді. А раз ми є теж виконком, є теж частиною, ми мали їх всі теж мати і з ними ознайомитися. Тобто ми приймаємо рішення на основі чого? Одної таблички і все. Додаткової інформації немає ніякої. Тобто ці всі порушення, на мою думку, і вони обґрунтовані законодавством і так далі, не можуть, немає зараз законного підстав по прийняття цього тарифу. І це може бути оскаржено в суді. Давайте, була процедура, наданий весь пакет документів. Весь період часу. Не поступило запитів на отримання. Кожен, хто хотів... Я дав запит на отримання інформації від водити по себе. Мені відстрочили до 20 днів, так, щоб тільки завтра я його отримав. Дивіться, в міській раді ці всі документи є, вони надавалися, папка завжди була, і в будь-який час, чи в управлінні житлово-комунального господарства, чи в водити по сервісі, ці документи можна було отримати. Їх, відповідно, процедуру ми виконали все правильно. Щодо самої цієї методики, що ви говорите, що якимось чином вона порушена, вона є. Юридичний факт того, що вона є, напевно, розперечувати не буде. Ви говорите, що до неї мали бути зміни внесені до того. Будьте добрі, кажіть, яка норма закону, імперативна норма закону, яка зобов'язує нас при формуванні тарифу, на неї звертати увагу і дотриматися виключно її, вказує, що ми мали змінити цю програму саме до. От якщо ви зможете наводити ці приклади, тому що тут пише обґрунтувати. Обґрунтування, от там все в папці. Прибуткову частину. Ну, обґрунтування ви можете це ігнорувати, але ну, я це обґрунтувати. А де ви обґрунтували? Ви не обґрунтували. Обґрунтувати в інвестиційній програмі. Де? Ви знову ж таки відповідаєте. А не просто слугами стали зібрались поговорити. Якщо ви говорите про порушення, вкажіть, яка норма це передбачає? Я вам передбачаю. Ті документи, якими ви керувалися, це яка наказ. Норма? Норма закону, яка зобов'язує, імперативна норма закону. Ви її знаєте? Що порушило конкретно? Ні, є написано, при розрахунку тарифів повинно бути в обов'язковому порядку інвестиційна програма. Ви можете заперечувати, вона є чи нема? Вона є, але вона, я вам ще раз говорю, але вона не суперечить діючі цифри зовсім інші механізми фінансування. Згідно ваших тверджень, так? Не мої впевнені, а згідно, ну, можна ігнорувати це все, тому давайте скажемо, що я просто... Питання в ігноруванні, питання в тому, що як воно процедура. Процедура є рішення. Якби не було рішення, не було програми, тоді так, немає права виносити. Так ми можемо написати в програмі любе, а потім воно не відповідає і на що це програма. Це ж суперечить. Дивіться, ну ви взагалі скажіть, на вашу думку, вона не суперечить цьому, що чоловік каже? Сама програма. Я з програмою не знайомий, я не можу бути експертом. Але я знаю, що так, я не знайомий з програмою, але я тільки, ну, я можу пояснити, чим, за що відповідає управління житлово-комунального господарства. Добре, нехай. Процедура проведення. Деталі, ну, вам дали відповідь, він тільки що сказали. Програма може бути різна. Він сказав, що суперечить. Ви рахуєте, що суперечить за суперечить. Має бути обґрунтована цифра, яку ви закладаєте у прибуток,
там чітко пише накази. Якщо вам накази і міністерство і так далі не є нормою регулятивною, і ви на них буває не звертаєте, а робите на свій розсуд, то робіть. Я не роблю. Я ці матеріали передаю в пресу тоді, і друге, тоді залишаю варіант за собою зустрітися з вами у суді. І тоді в суд скаже, чи так, чи так. Ну я говорю. З тими розробник програми, от ви задаєте питання. Розробник самих тарифів, він дає розрахунки і він несе відповідальність. Не змінюйте ситуацію, Юрій Іванович. Ви прекрасно розумієте, про що я говорю, і це далі. Ми обіцяємо, що ми внесемо зміни в цю інвестиційну програму і буде. Почекайте, директор підприємства заявив, що він що нічого не суперечить. Почнемо з того. Чоловік розклав, вивчив напевно питання, це добре, що так людина підготовилась, і чоловік сказав, що нічого суперечності немає. Нема, юридично. То значить, вона добре, і тоді приймає тариф. Інвестиційна програма затверджена на 20-й. Відповідає всьому тому, що в першому році ми відповідно маємо брати на себе зобов'язання вносити після цього, як ми будемо розуміти, чи буде прийнятий тариф, до неї зміни. Програма є, чи вона була на перші? Якщо ні, але це... У мене є роз'яснення держслужби і так далі. Ну, ознайомитись з документами можна. Ну, хочете, ігноруйте, добре. Цей факт, і це показує тільки вашу нефаховість і бажання далі приймати рішення. То, крім того, по першому питанню говорив, тариф є не обґрунтований, бо там закладені не фактичні показники обсягу. Він вже у вас є необґрунтований, ви не мали їх закладати. Друге, ви мали б не закидати знову чорними схемами, всякими кусками в статутний капітал до теплосервісу гроші. А компенсуйте тариф, щоб люди бачили, скільки реально і що є. Оце вся темність породжує недовіру, а недовіра породжує неплатежі потім. І далі ви підриваєте... Хто вносив останнім часом щось статутний капітал, чи яким чином внесення статутний капітал? Не було внесення за ці роки статутний капітал? Залежить від того, які роки. Якщо за 10 років були. 20 чимось мільйонів закидується, так, постійно. Чому не компенсувати реально, не порахувати реальні цифри і не компенсувати цими самими коштами, але нормально. Так, згідно закону про ціни ціноутворення. Скільки я знаю, за останні роки статутний капітал, я не знаю, там... Передбачалося, що 100 чи 200 тисяч? Ну добре, не статутний, по програмах, це неважливо, різних програмах. Чому не компенсувати напряму тариф? Ну, так, вже вкладено минулого року. І попередні роки так само. Ми вкладаємо і далі водотепосередження. Правильно. От і будемо вкладати, я так скажу. Правильно, і так і будемо далі. Просто давайте робити це правильно. Прозоро, зрозуміло і законно, а не так. Я за процедуру вам говорю, а не за те, що давайте чи не давайте. Ви багато годіться. Хочете пояснити? Я закінчу. Нас всього із суду дотувати водотеплосервіс. Нам сьогодні, сьогоднішнього дня, мали перекрити газ на водотеплосервіс. Скільки там борг сьогодні? 8 мільйонів мали сьогодні заплатити, там загально 30 мільйонів. Звідки ці гроші взяти? Тому що звідки? Де немає системності, немає порядку, грошей не буде ніколи. Що буде робити? Нічого, дотримуватись порядку. Наші це професіонали люди. Забираємо гроші з пільгового перевезення, забираємо гроші і даємо все на водотеплосервіс. Пробуємо мінімальний тариф і дотуємо тобі. Так, але давайте ще за адмін апарату гроші заберемо. Чого вже тільки з перевезення і з людей? А зі всього заберемо. Ну, давайте порахуємо, у нас 80% утримання адмін апарату міської ради і 100 на всі ремонти. На одного адмін працівника один начальник. Можна з всіх забрати, але на жаль, хтось має жити і працювати. Ну так, ну, але пріоритет якийсь має бути. Скажіть варіанти. Все то саме зробіть, але нормально порахуйте. Компенсуйте напряму ті гроші, ви і так їх даєте. І так, просто нормально їх дайте. І друге, дотримуйте законодавства при прийнятті цього всього. Зумієте, просто говорити так, аби говорити всі можуть популістично. Я не популістично говорю. Якби я для себе мав такі ж такі вихід ситуації, дивіться, ми зробимо такий тариф, ми будемо гарно жити. Ні. Навіть якщо цей тариф буде прийнятий, ми все рівно будемо це прийняти будувати. У нас зараз питання по теплопостачанню буде шевели. Я знаю, це все розумію. Це буде наступний крок, тому що основні збитки тут по теплопостачанню.